І вони висловлюють солідарність разом з нами, з Київським Майданом. Шановне товариство, але на початку тижня повинна була пройти позачергова сесія Волинської обласної ради. Але кордони міліції окружили облдержадміністрацію і не пропустили депутатів на позачергову сесію для того, щоб вони висловили підтримку всьому українському народу, щоб висловити недовіру уряду Азарова. Шановне товариство, але хто ж і що це таке уряд Азарова? Крім того, що вони злодії і казнокради, крім того, що вони корупціонери, потрібно собі чітко усвідомити, що вони є гвинтики, вони є інструменти Кремля. І на нас чекає дуже важка, виснажлива боротьба. І ми не знаємо, скільки прийдеться нам тут стояти на майданах. Бо ми боремося проти іншої держави, проти Кремля. Ми не будемо боротися проти Росії, проти російських людей. Це боротьба проти Кремля. І ті гвинтики, Янукович, Азаров, Захарченко, оті звірі, які пустили на наших дітей звірів, щоб вони по-звірськи над ними знущалися, так просто вони не підуть. І оця гідра, яка є поранена, вона буде триматися когтями і зубами до останнього. І тому ми повинні набратися більше силоволі, духу, щоб їх перемогти і раз назавжди вигнати для того, щоб український дух, український народ був свобідний. Адже, товариство, Азаров – це той, хто втілював життя корупційні схеми, коли він був головою податкової адміністрації. Це той зрадник, який, будучи міністром фінансів, робив все для того, щоб розікрасти наші кошти держави. Це той, хто зараз розбазарив наші золотовалютні запаси і хоче поставити нас на коліна. Він хотів лишити нас гідності, і ми цього йому не дозволимо. Правда? Шановне товариство, тож ми повинні настроїтися на виснажливу боротьбу, в якій ми переможемо. Тож боремося разом і до перемоги, разом і до перемоги, разом і до перемоги, разом і до перемоги. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Дякуємо! Шановні друзі, ви знаєте, що завтра в нас неділя, так? Ви знаєте, що завтра 12-та година, марш мільйонів наш український. Для цього потрібно, щоб нас підтримала велика громада. Я думаю, що всім, звичайно, уже далеко не до базару, не до ринків, правильно? От, як то кажуть, почекає, почекає. Ну, але зараз більш професійне заклик і звернення зроблять нас вільні профспілки. Тут Михайло Волонець і представниця вільних профспілок, тож зараз вони невеличке звернення зроблять. Шановні друзі, ми тут уже два тижні. Нас десятки тисяч кожного дня. Якщо ви хочете побачити своїх рідних, друзів, знайомих, які знаходяться на Майдані, нехай шукають нас, підходять, ми обов'язково їх покажемо. Такі дружні, щирі, відкриті душі. І ми сюди прийшли для того, щоб відстояти нашу волю, нашу свободу заради себе, заради своїх сімей, заради своїх дітей, заради своїх батьків. Я як голова вільних профспілок України хочу сказати, що сюди вчора на трибуну виходили представники вільних профспілок, вчителів, лікарів, залізничники, метрополітен і багато інших. Світлана, так, а то є правда. А зараз я вийшов з Валентиною Коробкою, головою вільних профспілок підприємців. Це вони 3 роки назад тут першими на вуха поставили Азарова Януковича.